Для мене є Бог, який дає мені це помазання, щоб я міг вчитися, щоб я міг чути слово Боже, і щоб в помазання я міг діяти. Не просто так, щоб я, знаєте, говорив тільки. А щоб все, що говориш, все збувалося, чому по слову твоєму буде? В тебе є це одкровення, що по слову твоєму буде. Дякую, Господи, тобі, що Ти нас знову привів сюди, що ми знову з тобою, Господь. Ти то в нас, але ми з тобою, тому що ти посеред нас, там, де двоє чи троє зібралися, я посеред вас. Ми чули цю прекрасну проповідь в п'ятницю. Хто не чув, послухайте. Церква Твоя радіє. Ми молимося зараз, Господи, дякуємо Тобі. Прийми нашу подяку, прийми наші поклоніння, Отче наш Небесний, за Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, ради кожного з нас, щоб явити Твою любов, Бог. Любов, яку неможливо порівняти ні з чим. Любов, яка пожертвувала Сином Своїм, ради кожного з нас, щоб ми мали життя, життя вічне, життя на небесах. Ти благословив нас цією благодаттю, цією вірою, божественною вірою, вірою Божою. Я дякую тобі, Господь, за це. Я молюсь, Господь, щоб Ти дав, Господи, нам ті слова, слова істини, щоб ми могли іншим людям донести цю істину і сказати їм: Ісус, твій Господь, Він викупив Тебе від всякого гріха. Він прийшов на цю землю ненамарно, і ми бачимо, як люди народжуються згори. Я дякую тобі, Ісус. І я молю Тебе за працівників, Господь, щоб піднімалися працівники все більше і більше по різним містам, Господь, тому що так багато неспасенних, неспосенних з наших сімей, родин, Господи. Вони не можуть прийняти Тебе, Ісус, лишень тому, що немає тих, хто скажуть. А як не скажуть, то як почують, а як не почують, то як увірують, Господь. Ти все сказав, Ти все відкрив. Я дякую тобі, Господь. І я молюся сьогодні, Господи. Перед день Різдва Христового. Алілуя! Я молюся, Господь, молю Тебе за працівників. Тому що я знаю, що в мене десь теж в Дніпропетровську є родина. В мене є в Австралії родина, Господь. В мене є в Англії родина, в мене ще десь по країнам. Я говорю тільки за себе. Ви подивіться, є в Казахстані. Господи. Набережні човни, там у мене родина. У мене їх так багато є, а яких я не знаю. Вони розсіяні по світу. Я думаю, кожен із вас. І ми молимося, Господи, щоб до них прийшов, Господи. Той, хто розкаже про Христа, Христа розп'ятого, Христа, який в любові вмирає, в муках, стражданнях і в любові, Бога. Який так полюбив світ. Який не думає. Не думає, чи ти приймеш його, чи не приймеш. Він з вірою йде на хрест, що Ти, побачивши цю жертву, приймеш його. Ми так радуємося, Господи, що Ти народився на цьому світі. Ми так радуємося, ми вітаємо, Господь, Тебе. Ми поклоняємося Тобі, Господь. Алілуя. Ми дякуємо Тобі, Господь. Прийми наші слова, подяки, прийми наше життя, прийми наше серце, Господи. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса. І нехай буде прославлено ім'я Твоє в наших родах, у кожного, в наших серцях. Чуєте, в серцях Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Я кажу: Господь, мені так хочеться проповідувати сьогодні про Тебе, Ісус. А мені, Господь, каже, ти ж завжди проповідуєш про мене, а про кого ти будеш говорити? Каже, ні, Господи, мені хотілося би проповідувати про Твоє Різдво. А він каже, «Да, вони знають, що я народився. Вони знають. Їм не треба проповідувати, що я народився. Їм треба проповідувати, хто я є. Ким я є для них. Що я, що я дав їм, як Отець, як Отець Небесний дивився на мою смерть. Ви хочете бути на дні народження Ісуса? Ви хочете сидіти з Ним за одним столом, коли відмовляєтеся, відкидаєте Його слово, коли віддаєте свій час всьому, чуєте всьому, вас цікавить світське, ви пропитуєтеся світом, говорить Господь світом! І ця пропитка йде у вас. Цей, ви стаєте клеєм, зв'язані. Та зброя, яку ви навіть в якийсь час одягнули, вона починає рушитись на вас. Ви не маєте ні сили, ні влади і не обманюєте себе, бо це правда. Це правда. Ваші серця стають кам'яними. Ви хочете мене вітати, з Ісус? Каже, ви хочете мене вітати з Днем Народження. Ви хочете мене вітати з Днем народження. Я приготував для вас слово. Спокон віку було слово. А слово було в Бога. Було. І Бог було слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало і нічого, що повстало, не повстало без Нього. Життя було в Нім, в Ісусі, в Нім. А життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Ми всі сьогодні, напевно, тут, які сидять, я вірю, що там, які слухають, ми всі знаємо, що спочатку було Слово. Ісус це Слово, яке одягнулося в тіло. Як здорово, ми, ми розуміємо це. Галілуя. Ми розуміємо, що Ісус Христос з'явився на цю землю, зростав в простій родині, родився там, де взагалі-то ну, практично ніхто не родився. Завжди, навіть сама бідна сім'я, вона мала якийсь куточок, де народитися, а він народжується між овечками, між бідлятами там. Господи! Ти приходиш, не маючи навіть свого дому. Потім він каже, я не маю свого дому тут. Куди ви хочете за мною йти? Хто ви? Він питається нас простими словами. Він не має дому. Чому? Бо дім його станемо ми, люди. Це откровення прийшло для мене зовсім недавно, якихось 5-7 років, напевно. Всього-навсього. Я ходив в церкву, так, да, ходив, дуже багато ходив. Кожні свята. Я взагалі той спереді, навіть часто стояв, мене викликали наперед. Чому все моє єство прагнуло Христа? Я приходив в церкву не для того, щоб просто постояти, я приходив, щоб насолодитися. Але насолодитися я не міг. Тому що, наче ця солодкість слова, солодкість Христа, то, що Христос є Господь, я розумів розумом. Ну, коли виходив в світі, все відбувалося як в світі і жив цим світським життям. Слово. Якщо ви справді Христові Божі, то слухайте слово Йоанна. 12 розділ. Коли хтось мої слова слухає, а їх не береже. Я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто мене відкидає і слів моїх не приймає, має той суддю свого слово, яке я вирік, судитиме його дня останнього. Ви так радуєте слово, Христос, слово одягнулося в тіло, слово судитиме вас останнього дня. Чомусь за це сьогодні ніхто не хоче говорити. Чому? Я вам хочу сказати, наступний рік теж буде Різдво, Його будуть справляти. І будуть говорити, Христос народився. Один одному, наче ми підтверджуємо те, що Христос народився, ми віруємо в Слово. Тому що ми кажемо, що Він народився. І в той же час, коли подивишся, слово відкидає, відкидає маса людей. Давайте подивимося. Якщо ти відкидаєш волю Божу, якщо ти відкидаєш Слово Христа, що Христос говорить на рахунок цього, ви сьогодні прийшли практично в двері Рождества Христового. Завтра ви всі сядете за столи. Сьогодні ще вечором сядете на святу вечерю, як говорять. Але завтра ви будете радіти, о, Христос вже народився. То слухайте Слово. Якщо справді Він для вас вже й народився. Якщо ви прийняли, то народився. Якщо не прийняли, то ви не приймаєте нічого. Учні, чуючи про те, що Христос має бути розп'ятий, що Він має йти на хрест, вони противилися цьому. І я хочу прочитати, щоб ми сьогодні прочитали слово від Матвія, 16 розділ, коли Ісус говорить, що Він має прийняти смерть на Христі. І тут Петро, на якому будується церква, як говорить дехто, хоча будується церква. на Господі нашому Ісусу Христі. Але читаємо, я хочу прочитати сьогодні ці вірші, для того, щоб стало зрозуміло, що Господь скаже тобі, якщо ти не будеш говорити і перебувати в Слові Божому. Якщо для тебе буде якесь світське бажання, або мається твоя думка, або думка твоєї церкви. Господи, такого тобі хай не буде, говорить апостол. Петро, що ж Ісус? А він обернувся і промовив Петрові: Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені. Скільки людей спокушають інших? Чим своїми думками, догмами? Своїми придуманими, надуманими чуєте словами, які вони підпихають, ніби це Ісусу приємно, ніби Ісусу добре? Ісус є слово, воно записано в Євангелії. Чому Євангелію стараються закрити законники або ті, хто хочуть замішати закон і благодать? Ті, хто говорить, то в благодаті, той буде грішити далі, робичи нас грішниками? То що ви чекаєте, що вам скаже Ісус Христос? Невже ці слова? Ви не чуєте, то почуйте їх. Відступи від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Промовив тоді Ісус учням Своїм, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого Христа та йде вслід за мною. Чому сьогодні в деномінаціях думають? Що якщо вони прийняли якусь догму свою, яка не відповідає слову, не відповідає, значить, Христу, чому вони думають, що, вони, що до них не відноситься це слово? Сатано відійде від мене, бо ти спокушаєш мене? Так спокусили людей на що? На оце водне хрещення дитячих. Так спокусили людей, щоб вони не молилися за хворих, руки клали на хворих, а молились за записки. Боженько, ти знаєш наші хвороби. Вони навіть вже і записки не читають, Ліняться, або записок більше. В других церквах знов читають імена, і за все це ще й платять гроші. Я вже не кажу про мощі. Я розумію, що, можливо, вам надоїло слухати, але я не чую, щоб ви говорили про це. Розумієте, в чому? Ви наче одягнулися зброю, ви наче лик прийняли Божий, ви тут навіть сміливі є, але ви мовчите. Ви мовчите там, на вулиці, знімаючи цю зброю з себе, залишаючи її вдома, щоб прийти на роботу і бути напівсвітським чоловіком, то я тобі кажу: якщо ти просякаєш світом, якщо ти пішов в світ і чуєш світське, і живеш світом, ти просякаєш, розумієте, ти так, як от. В тебе оця темрява, тут дехто з наших бачив, як виходять біси. Вони виходять який? такою, як би туманом таким з людини. І чи це білий туман, чи чорний туман, я вам хочу сказати, туман є туман, значить людина була оповита чимось. Знаєте, кажуть, є чорна магія і бігла магія. Все рівно це магія. І якщо з тебе виходить, значить воно виходить. Якщо ти вільний, то ти маєш прийняти, що? Спочатку було слово, слово одягнулося в тіло. Якщо Христос тобі, то Слово знову одягнулося чи є в твоє тіло. Це откровення, які дають що тобі силу протестати гріху, розрушити гріх, протистати всякій нечисті, яка є в твоєму житті або заважає тобі жити. І тому, пам'ятай, відповідь буде такою ж, як відповідь була апостолу Петру. Якщо ви думаєте апостолу Петру Ісус міг сказати, а вам не скаже. Задумайтеся, задумайтеся, задумайтеся. Тому що коли окаменіють ваші серця, коли затвердіють вони, вам рухатись вже ви не зможете просто рухатися. Тому головна ціль приходу Ісуса Христа на цю землю це піти на хрест, щоб викупити нас від гріха і примирити Бога з нами. І я дякую Господь Бог, що ти зробив це. Що справді, як було б збудити людей по-іншому? Якимись письменами новими, якимись мудрими словами? Ні, Бог вибирає взагалі-то, напевно, саму важку місію побачити, як вмирає його син, який без гріха, ну на якому гріхи світу, відбувається праведний суд. Якщо хтось ще не зрозумів, що відбувається праведний суд, грішник повинен що? Вмерти. Він повинен бути наказаний. Хто порушив закон, він повинен бути наказаний. Навіть одну букву закона ти порушуєш, одну заповідь закону Мойсея, ти порушуєш, ти повинен бути переданий смерті. Так говорить Слово Боже. Якщо хтось скаже, ну я там не так порушив багато, я вам хочу сказати, це. Відповідь одна: сатано відійде від мене. Бо думки Твої не Божі. Вони не в волі Божій ці думки. Ісус чітко говорить в Йоанна 12 розділ 23 вірш. Тоді Ісус відповів їм. Час прийшов для сина людського прославитися. Ісус говорить тут про що? Про виконання волі Божої, і Він повинен був піти на хрест, на смерть. Саме через ці дві речі Ісус прославляється, тобто через свою смерть і через своє Воскресіння. Смерть говорить нам про те, що хто увірує, той по вірі отримує спасіння, увірує в Сина Божого, в Ісуса Христа. Це благодать, яка дана нам, щоб ніхто не міг хвалити, що може щось заробити. Господь робить надзвичайно, чуєте, надзвичайну місію виконує, Він робить надзвичайне діло. Він забирає гріхи наші, щоб ми були прощені. від всякого гріха. Він умивається кров'ю своєю. А щоб ми знали, що Він Бог, Він воскресає. Ви розумієте, без Воскресіння ми не мали би того свідоцтва, що Христос є Господь, що Христос є Син Бога живого. Але цього мало для людей. Чому це було колись? Це була історія, вони кажуть. Дехто каже, що це написав хтось цю книгу, будемо з людей, да, він, напевно, що був Христос, можливо, Він і воскрес. Вони придумують різні речі, різні, які принижують нашого Господа, які відвертають, чуєте нас від того, що зробив Христос. Якщо люди не хочуть чути про Христа, йдіть далі. Слово нам чітко говорить. Якщо хтось не хоче чути істини, ідіть далі. Зараз багато людей стоять такі напівістині, напівправді. Тому що якщо напівправда, значить там є напівбрехня. І вони хочуть доказати, що вони вірні Господу. Він приносить жертву себе на Христі і Він воскресає. І це є благодать, це є любов Божа. Тому ми і спасаємося благодаттю через віру. Ідемо далі, 24-й вірш того ж 12-го розділу від Йоанна. Істинно кажу вам: якщо пшеничне зерно не впаде в ґрунт і не загине, то залишиться одне. Коли воно впаде в ґрунт і загине, то принесе багато зерен, Дасть добрий врожай. Тільки своєю смертю, цей вірш можна пояснити своєю смертю, що Христос вмирає на христі. Тобто Він приносить великий врожай. Чому? От кожен із вас, хто прийняв Ісуса Христа, це те зерно, яке взросло від того, що Христос вмер. Він вмирає для того, щоб ми життя мали. І це життя приходить до нас з небес. Воно приходить з великою силою. Тобто, ми народжуємося Це саме, Якщо без цього щось говорити про Христа, це практично нічого не говорити. Ми говоримо кожний раз про народження з гори, про народження з гори, для того, щоб людина все ж таки прийняла це народження з гори, не тільки як історичний факт або то, що так написано, а щоб справді ти відчув, що Христос є в тобі. А чи справді Він в тобі? Подивися на своє життя, що супроводжує твоє життя, як ти живеш в цьому житті? Чи справді це зерно, це Христос, який в тобі? Чи ти приносиш плід, тому що зерно знову ж вмирає? Чому? Ми вмираємо для себе. Ісус далі пише, я хочу, щоб ви мали откровення в цьому, щоб ви повинні вмерти для себе, для свого его, для своїх побажань, серця вашого, тому що вам щось подобається більше, ніж Христос. Ваша душа чи мається ваше тіло, прагне чогось такого, мається, що Христос стає на другий план. Тому Христос чітко пише і говорить: той, хто любить власне життя, загубить Його. Задумайся, а чи ти справді прийняв жертву Ісуса? Чому я говорю про жертву зараз? Тому що якщо ти справді прийняв жертву Ісуса, то твоє життя буде ненависне тобі. Яке минуле? Тобто, коли ти подивишся на своє життя в минулому, поки ти не став новим чоловіком? Ти скажеш, Господи Боже мій, що я творив, що я тут все, як я міг це робити. Ти ж знаєш себе, ти знаєш, що в тобі всередині, ти знаєш, що ти робив. Ти знаєш, як ти жив, чим ти жив, що ти говорив, де ти блудив, будемо казати. Що було не тільки в твоїх думках, а й в тому, що ти робив. А часто, якщо, а я нічого не робив, а ви хочете сказати, що це? Що нічого не робив. Це Боже? Той, хто любить власне життя, загубить його. Хто ж охоче віддає своє життя в цьому світі, той збереже його для вічного життя. І це є вчення Ісуса Христа. Наша гординя часто нас заставляє жити, будемо казати, бо я так думаю, і мені все рівно щось скажуть. Можливо, справді інколи говорить неправильно, але ти повинен подивитися в Слово. А чи неправильно говорять тобі, а можливо, хтось тобі щось і правильно говорить? Які плоди твої, ти маєш подивитися навколо себе? Ти так хочеш, о, з днем народження, тебе Ісус, як пишуть всі. Боже, що не придумають? Откритки то з розами, то з якимись ялинками, ці відкритки постять, посять, а ти колись задумався, ти відкрив хоч слово в цей час, замість того, щоб ці відкритки глупі посилати, ти навіть від себе не можеш написати привітання? Ти не можеш просто написати декілька слів, ти посилаєш відкритку. Що хтось намалював, хтось зробив, о, мені сподобалося. Чи не візуально ти приймаєш ці відкритки? Чи не візуально ти просто в думці, о, треба послати нашим знайомим. Зараз комп'ютер, знаєте, виконує такі функції, що ти береш на всіх своїх позначив і воно собі там штампує. Ти навіть не приймаєш участі в тому. Івана 12, 25. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Коли говориш це людям світським або людям релігійним про те, щоб загубити свою душу, їм не подобається це. Чому? В них немає розуміння, що це означає загубити душу. Вони навіть не розуміють, про що говориться. Чому? Вони тілесні. І тому це незрозуміле і страшне слово для них зненавидіти душу свою, коли ти можеш. Я вже вам казав: тільки тоді, коли ти народишся згори. Тільки тоді, коли ти отримуєш правильне вчення, вчення Ісуса Христа. По-іншому, в тебе не вийде цього. Ти будеш лишень говорити. І таких говорильників дуже багато. І коли подивишся на їхні плоди, плодів практично немає. Якщо є, це якісь випадкові, будемо казати, і то підібрані від когось. А Бог каже, що вас будуть супроводжувати, чудеса і знамена. Ви будете плодоносити, плід ваш буде добрий, бо дерево добре робить добрий плід. Якщо ти народився в Ісусі Христі, якщо корінь твій черпає цю їжу, Слово Боже! Якщо твій будинок побудований на скалі, тому що ти докопався до скали, ти докопався до істини, якщо в тобі царство Боже, ясно, що ти будеш плодоносити, ти без зусиль будеш плодоносити. Просто без зусиль. І ти поставиш тоді Ісуса Христа на перше місце. Все решту в тебе буде позаду. А ти взагалі станеш останнім. Бо ти будеш розуміти, я нічого не можу без Христа. Я Ісус твій. Це дає тобі. Можливість так думати тільки твій новий розум, який ти отримуєш знову ж розум Христа, коли ти його оновлюєш, не оновлюючи його, ти не можеш прийти до того. Ти завжди все рівно будеш балансувати між світом і між християнством. От в чому питання сьогодні стоїть. Просто сказати: Христос прийшов на цю землю спасти нас, але ви чули Слово. Він говорить про слово, яке ми виконуємо, чи ми живемо цим Словом, чи ми несемо це слово людям. Я говорю сьогодні до вас не для того, щоб ми зараз не раділи, тому що Христос прийшов на цю землю. А я вам говорю, щоб, можливо, ви задумалися, а чого Христос прийшов на цю землю? Що Він зробив ради тебе? Яку жертву Він приніс? Яку смерть Він прийняв, щоб ти, щоб ти мав життя, життя вічне? І життя з подостатком, і з надлишком, і в здоров'ї, і в благодаті є все, що тобі потрібно. І саме тоді ти починаєш. Уподоблюватись Ісусу Христу. Саме тоді тобі починає подобатися Христос. В тебе знаходиться тоді час на Його Слово, щоб посидіти, поговорити з Ним, помолитися. Не просто помолитися, Боженьку, я дякую тобі, що ти народився. Я дякую тобі, Господь, що ти вмер за мене. Я дякую тобі, Господь, що ти прийшов. Я дякую тобі, Господь, що ти пильнуєш моїх дітей. Я дякую тобі, Господь. За що ви там ще дякуєте? А ви справді дякуєте? Якщо дякуєте слово Його виконуєте. Наша йому ця подяка без того, що ви нічого не робите. О, строго в святковий день. Я знаю, що строго. А по-іншому, як достукатися до ваших сердець? Як достукатися до тебе, хто дивиться нас? Як достукатися до тих, хто каже: а ми віруючи, ми прийняли Ісуса Христа, ми народжені з гори. От бачите, в нашій церкві хрестяться в дорослому віці. Ми маємо підготовку до хрещення. Я уявляю собі, Филип цього скопця би підготовкою почав бавити. Розумієте, треба підготуватися до водного хрещення. Та була вода, і хрестив зразу. Чому заповіт, склався з другої сторони? В нас щось придумують, лишень, щоб що? Показати, як ми вивищені, як ми все знаємо. А як ця людина вона тільки народилася з гори, що казали: О, треба, ви прийдете в таємну кімнату, чи там у нас в нас пастирський будуть молитися, щоб ви хрестилися Духом Святим. Ви бачили, як хреститься Духом Святим? Людина увірувала, хрестяться Духом Святим, а потім дзвонять, що і мені кажуть, нам треба терміново водне хрещення прийняти. Я розумію, що в них горить. І якщо ми починаємо це розтягувати, я вам знаєте, що хочу сказати? Угашають Духа Святого. Угашають Отими своїми, будемо казати, над, над науками, над думками. Вони думають, що це все складно, в Бога все просто, настільки просто. А от коли вони хрестяться, все розкажи, навчи, розкажи їм, що треба молитись на мовах. Для чого молитись на мовах? У нас є школа ціла. А що ти дух, душа і тіло? В нас є істина, школа ціла. Чому не подивитися її? Ми будемо говорити з кожним, ми готові говорити, ми готові віддавати час. Я думаю, багато з вас то готовий, але мало хто віддає цей час. Чому ви плекаєте себе, свою душу, своє тіло? Вам все потрібно щось. Ви хочете все потрібне самі зробити. Ісуса, поставивши на друге місце, ви пішли вперед і робите. І я вам хочу сказати, а в кінці кінців на виході виходить. Як були на тому місці, так і залишаєтесь. Не ростете. Подумайте, чи я не говорю вам правду. А ще гірше стає. Це відкривання. Кожне слово моє це пережити мною. Пережити мною, тому що я саме так і був. Я Рішення приймати це просто поговорити з Богом. Ну, якщо ти не знаєш його, як з ним говорити? Якщо ти не навчений говорити, знаєте, є діти, які не знають, що з батьками говорити. Сюди теж приходять. Вони не знають, що з батьком говорити. Батько не говорив ніколи з ними, вони не говорили з батьком. І вони маються на увазі, ну, навіть в одній сім'ї, ну, вони це, живуть взагалі окремим зовсім життям. А чи, можливо, в тебе нема такого, а які відношення, тоді в тебе з Отцем небесним? Чи не такі самі, як з твоїм батьком? Чи з мамою, я просто кажу, чи можливо брат і сестра, які не, при зустрічі не знають, про що говорити? Якщо ви тут на землі з видимими мене знаєте говорити, то, то ви що ви мені розказуєте, що ви можете з Богом говорити? Ви мені покажіть, що Бог тобі сказав? Яка відповідь тебе на молитву? А Господь дає нам все дає народження згори, Дух Христа, запечатується Духом Святим. Хрестить нас Духом Святим, ми отримуємо силу Духа Святого. Ми отримуємо владу в імені Ісуса Христа. Ми отримуємо це водне хрещення, в якому ми це тих три хрещення будемо казати: в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Люди навіть не розуміють. Вони думають, що оце от в ім'я Отця і Духа і Син, і Святого. Чи Отця і Сина, і Духа Святого. Перепрошую, я вже їх попутав трохи. Хто Перший, хто другий. Не спеціально, до речі. Просто для мене. Є Бог, до якого я звертаюсь через ім'я Ісуса Христа, через Господа мого Ісуса. Для мене є Бог, який дає мені відповідь через Духа Святого. Для мене є Бог, який дає мені це помазання, щоб я міг вчитися, щоб я міг чути Слово Боже, і щоб в помазання я міг діяти. Не просто так, щоб я, знаєте, говорив тільки. А щоб все, що говориш, все збувалося. Чому по слову твоєму буде? В тебе є це откровення, що по слову твоєму буде? Скільки слів ти говориш глупих, непотрібних, скільки ти витрачаєш того всього часу на непотріб? Я не кажу, що треба все відкинути, звичайно. Але якщо ти 10 разів слухаєш одну політику тільки на різних каналах, і весь час одне й то саме, одне й те саме, що воно тобі дає? Що тобі дають, наприклад, якісь речі, які ти ой, я світський, я там якийсь, тому що я повинен це знати. Що воно тобі дає? Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в Дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чуєте, працювати разом. Заходьте на наші канали. вестјански згустри